України. На відкритому новини. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 64-й день героїчного протистояння України російській агресії. 64-й крок до перемоги України. На нашому боці правда, здоровий глузд, мотивовані люди і увесь світ, який за мир, за права людей і за життя. Про те, як ми наближаємо нашу перемогу, далі у випуску. Спустошені подвір'я. У Кам'янському пройшла акція «В пам'ять про загиблих на війні дітей». На центральній площі виставили ведмедиків, ляльок, велосипеди, машинки. Ними вже ніколи не зможуть гратися 217 малюків, яких вбили російські виродки. Маленьких жертв війни вшанували хвилиною мовчання. Як це було – далі в сюжеті. Скейти, ролики, плюшеві ведмедики та ляльки. 217 іграшок виставили у середмісті Кам'янського. Саме стількох українських дітей позбавили життя Путін та його кривава армія. Ці діти більше ніколи не гратимуть цими іграшками, не закінчають школу, не спланують майбутнє. Спустошені подвір'я, оскільки кожен з цих об'єктів представляє саме ті речі, які мої дітки так люблять бавитися. Бавитися на подвір'ях, тут є велосипеди, самокати, скейти і інші іграшки. І дуже прикро, що 217 дітей вже, на жаль, ніколи не зможуть повернутися в ці подвір'я. Організатори акції «Центр молодіжних ініціатив» та міськрада Кам'янського. Долучилися й освітяни та школярі з батьками. Іграшки для цієї акції були зібрані серед дітей дошкільних закладів і закладів загальної середньої освіти. Не хочу сказати, що деякі з цих іграшок вони будуть після акції передані для дітей вимушених переселенців, тому що ми їх також повинні підтримати. Повз символічну інсталяцію не змогла пройти без сліз пані Оксана. Зразу зрозуміла, кому вона присвячена. Каже, від такої акції щемить у серці. Жінка сама щойно втекла від війни разом з двома доньками та близькими. Приїхала до Кам'янського із Сєвєродонецька. До того, каже, місяць жили в підвалі. Жінка не з чуток знає, як страждають діти через ганебні дії рашистів. Все, що ми хочемо, щоб Росія покинула, російська армія покинула Україну, щоб ми залишились жити в мирній своїй країні, як ми жили до 24 февраля. Хочу звернутися до тих, хто підтримує Росію, пусть уїжджають туди і там живуть, і все. Просто ми хочемо жити в Україні, в своїй рідній і любимій країні, щоб перестали гибнути діти, щоб більше сюди не додавалась ні одна ігрушка. Такі сподівання має міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Жодне українське подвір'я не має бути спустошеним російськими окупантами. Ми хочемо нагадати всім, яка страшна війна, щоб до нашої країни, всього світу допомогли зупинити цю війну, цю трагедію для українського народу, бо гинуть не тільки наші військові, гинуть не тільки цивільні люди, а й найголовніше, гинуть наші діти, майбутнє України. Схожі акції вже провели у Києві, Львові, Одесі та Вінниці. Підтримали Україну і за кордоном. У Нью-Йорку, Атланті, Берліні, Мюнхені, Брюсселі, Будапешті. На сьогодні жертвами ворожої агресії вже стало 610 маленьких українців. З них 217 загинули. Ще 393 отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Ніч на Дніпропетровщині пройшла без сирен, а зранку тривога і приліт ракети. Окупанти поцілили в занедбану будівлю в Синельниківському районі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворожа ракета влучила в непрацюючий завод. Це промислова зона, яка давно не експлуатується. За інформацією служби порятунку, яка виїжджала на місце, загиблих та постраждалих внаслідок повітряної атаки немає. На інших територіях області, що межують із зоною активних бойових дій, наразі все стабільно. На підступах до Дніпропетровщини окупанти час від часу хаотично обстрілюють приватні садиби та цивільну інфраструктуру. Проте ситуація на Криворіжжі та у Нікопольському районі під повним контролем ЗСУ. Зокрема, щодо Криворізького району, наші захисники стримують ворожі війська на далекій відстані. Найближчі точки бойових зіткнень – 50 кілометрів. Попри близькість фронту, усі служби та інфраструктура міста продовжують працювати у штатному режимі. Всі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої обов'язки. Наші Збройні Сили України відпрацювали, як завжди, і відпрацьовують на 100%. Шановні, разом і тільки разом ми зможемо здолати цих організмів, зомбованих і чіпованих. Так що все під контролем Збройних Сил України, все добре.
На Дніпропетровщині вибухотехніки звільняють території від російських боєприпасів. Зокрема, останніми днями 14 кумулятивних осколкових бойових елементів знищили спеціалісти вибухотехнічної служби ГУНП у Дніпропетровській області. Заборонені касетні боєприпаси виявили на одному з полів регіону. Поліція закликає мешканців області дотримуватися правил безпеки з вибухонебезпечними предметами. На Дніпропетровщині вже зафіксовані випадки загибелі людей внаслідок необережного поводження з боєприпасами. Якщо побачили підозрілий предмет, не підходьте, він може здетонувати будь-якої миті. Перебувати поруч з касетними боєприпасами смертельно небезпечно. На Дніпропетровщині демонтували стела Новомосковський район. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук активіст Олег Чистопольцев. На стелі був зображений герб СРСР, серп і молот. Крім того, невідомі нанесли на неї знак російської воєнної агресії проти України – латинську літеру Z. Нагадаємо, наразі обговорюється ідея перейменування Новомосковська, оскільки назва міста пов'язана із країною-агресоркою. Мер Сергій Резник заявив, поки що це питання не на часі. Після війни задумку обговорять з громадою і винесуть на розгляд депутатів міськради. Остаточне рішення за Верховною Радою. Від накладання джгута до огляду постраждалого. У Дніпрі проводять тренінги до медичної допомоги. Там всіх бажаючих вчать, як правильно та швидко оглянути травмованого, правильно стимулювати дихальні шляхи, накласти джгут чи тугу пов'язку. Тренінги проводять у позашкільних закладах освіти, позаду 7 тренінгів. А заммедицини навчили вже майже 2000 містян. Серед них – викладачі, діти та їхні батьки. Якщо є поранення нашого потерпілого, поранення обличчя, це можуть бути зуби вибиті, це можуть бути кістки, все що завгодно. Це все може обтурувати дихальні шляхи. Ми взяли за основу це тактичну медицину, натовські стандарти і переклали її на українську мову та більш доєднали сюди, що можливо зробити в цивільних умовах не військовим людям. Зазвичай запрошується всі, хто бажає, немає ні вікових обмежень, немає там від 10 до 90 років. Зазвичай найбільш частими гостями у нас це є викладачі, учні шкіл, а також працівники міської ради. Все буде весна. Попри війну, Дніпро продовжує жити. З приходом тепла все частіше городяни виходять прогулятися містом. Дерева прокинулись від зими, а на клумбах з'явилися квіточки. Дніпряни прибирають сміття та дбають про красу навколо. Мешканці житломасиву «Сокіл» вже розбили квітники. А бджоли, крім тюльпанів та нарцисів, запилюють і магнолії. Про фронт «Дворовий», на якому дніпряни теж наближають перемогу, Ольга Величко розповість. Війна війною, а весна по розписанню. Сокіл зазеленів. Активісти житломасиву приводять до ладу прибудинкові клумби. Торік вже засіяли газон, зараз прийшов час траву стригти. Пані Марина вигрібає торішнє листя. Жінка розповідає, торік засадили самшит, але декілька кущів хтось поцупив. Тож цьогоріч композиції доповнювали іншими вічнозеленими рослинами. Засадили спірея вангута, вона буде цвісти в наступному році білими квітками. Ця клумба планується, що вона буде зелена, тому що тут зеленстрой посадили нам липи, і вони будуть давати таку тінь. Далі черга ялівців. Їх удобрюють мульчою, аби у ґрунті зберігалась волога. Марина каже, так, між прошарком куща та землі утворюється комфортний мікроклімат для рослини. Таким образом ми закладаємо підкормлювальну систему, щоб корішки наші не перегрівалися. Видно, що сокольчани працювали і на подвір'ї місцевої школи. На клумбах висадили гортензії, кущі самшиту та туї. А окраса зеленого куточка – ароматні магнолії, які цього року розквітли вперше. Магнолія – рослина южна, родом із восточної частини Гімалаїв. Так що кусочок великого міра у нас тут на Соколі. Мешканці навели лад і під вікнами власних квартир. Мені здається, кожен погодиться, коли виходиш і бачиш щось гарне, хочеться робити ще більше, ще гарніше, і життя стає теж трошки гарніше.
Люди розповідають, зараз як ніколи намагаються створити куточок мирного життя. Бо, як кажуть, поки рослина квітне, життя триває. Ми повинні жити, надіятися, вірити і в наших воїнів, і вірити в те, що все у нас буде гаразд, і все буде Україна. Ми так почуваємо себе, ми маємо віру і надію, і вона в нас реалізовується саме у зелених насадженнях, саме у нашому оптимізмі, і ми чекаємо, що буде перемога вже дуже-дуже близько. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Більше інформації на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте в YouTube. Тримаємо стрій, наближаємо перемогу України. Весна неодмінно переможе.